Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині тема, на жаль, сумна, хоча передноворічний настрій має бути, але, власне кажучи, нікуди не дінешся від дат. Тобто саме сьогодні, 15 грудня, нарешті, в 2000 році, уявіть собі, не зовсім 1986, а в 2000, була закрита Чорнобильська атомна станція. Наскільки взагалі от мирний атом впливає на наше життя, в тому числі і тут, в Хмельницькій області? Про це будемо говорити з екологом Юрієм Резніковим. Пане Юрію, все-таки, напевне, нагадайте, ви самі були учасником ліквідації так, аварії, і що там відбувалося, буквально пару слів, і, власне кажучи, чи постраждала Хмельницька область тоді від вибуху Чорнобильської станції? Я скажу, тоді це було дуже цікавий, дуже поворотний момент в свідомості громадян, в моїй особистій свідомості, тому що до того часу в нас були ура-масштаб. Масштаб, скажімо, я як геолог там на всі території радянського, бувшого Радянського Союзу, корисні копалини шукав, де тайга, де Середня Азія, де що. Атомна станція ми зустрічали на ура, бо така надійна електроенергія, і тоді розказували про підводні атомні човни, що вони попід Америку пропливають, попід льодовиками і все інше. І тут бабах, 86-й рік, аварія, і всі як в рот води набрали. Тому що щось сталося. День, другий, всі шепчуться, всі вже слух якось просочується, але ніяких офіційних повідомлень немає, тому що ніхто не знає, що ж там взагалі твориться і що ж давати. І нарешті там якось промукали, промичали, можна таким словом сказати, що от там є аварія, але нічого, все добре, от ми провели велосипедний марш світовий там по Києву, от ми 1 травня зустріли. Ну, ми знаємо, що насправді так. Це все було забруднено, і люди абсолютно йшли на першотравневу демонстрацію. Але... А потім прийшло до екологічних, тоді я працював в Державній водній інспекції, телеграма для оказання допомоги міністерству, просимо добровольця, хто знайшовся добровольець, я. Тобто, наскільки там у Чорнобилі те, що ви вимірювали, перевищувало дози? Там страшно сказати. Ми там його кодували, щоб передати. Там в мінус якихось там десятих ступенях дуже була потужна радіоактивність, причому і гамма, і бета. І крім того, ми досліджували, пробували набирати воду і ставити в муфільну пічку цю підложку. Все випарували і міряємо, а радіація та сама. Тобто вже нічого нема, а радіація залишається та сама від того, де була та водичка. От, потім досліджували. Ну, але ж вода правильно, вона вбирає в себе все. Так. І погане в тому числі, і хороше. Але саме жахливе це було бачити атомну станцію. Я не бачив, не знаю, як бачили її ті ліквідатори, які шуфлями згрібали. А я з вертольота, зверху, мені було дуже гарно обзору це все, бачив, значить, ту атомну станцію, яка розкидана, розвалена, оці торчаться. Тобто страшна сила вибуху. Абсолютно страшна. І коли вже сказали, що все нормально, ми ж розуміємо, коли нам дають пролітати над атомною станцією, а коли не дають. Тобто, якщо не дають, це в той час вона черговий якраз викид. Дихає, да, черговий викид. Юрій Олександрович, а все-таки, що було в Хмельницькій області на той момент? В Хмельницькій області також, за даними санітарної служби, я також потім запрашував дані, як, теж як депутат обласної ради першого скликання. От, пан Піддубний, санітарний лікар, головний санітарний лікар області, він показав, що тоді було в нас і чудова погода, і прямо, коли атомна станція вибухнула, у нас як він називав, свічення, луч від атомної станції напряму накрив Хмельницьку. З Чорнобиля. З Чорнобиля. Це одно. А потім, вдруге, це пішли дощі. Треба ж так статися, щоб пішли дощі на нас. Тобто ви стверджуєте, що в нас не ділянками забруднена область, а повністю все? Тут таке ствердження. Я брав участь, ми заміряли. Є в санітарній службі хлопчик, він до сих пір, Юрій, працює, який також з нами ходив. Я був як представник екологічних служб, ми ходили, заміряли територію Хмельницької області, і вона була забруднена. Все. І оскільки, якби лише Хмельницька, може, так і би було. Але оскільки це було забруднення по всій Україні, а планувалось відшкодовувати підтримку населення, яку постраждали, і в копійку воно влітало,
тоді змінили методику. Тобто і нас викреслили, і викреслили, тільки лишили певні ділянки. Маленький, да. Там десь Чемеровецький район, там чуть-чуть. Новоушицький. Там, да, да. А насправді то було на одну кому більше забруднення. Це то, що наші прилади показували. От. І ще тоді, я пам'ятаю, дуже бідкалась санітарна служба. Вони отримали дуже гарний прилад на базі комп'ютерної. Вже тоді це як допомога була матеріальна така вже. Але їхні дані були серйозні по радіоактивному забрудненню, але їх порекомендували не враховувати. І це також зі слів цього самого головного санітарного лікаря області, тому що лідером визначення забруднення є гідрометбюро. А гідрометбюро користувалося старими там ДРГ якимись приладами, які просто не могли виміряти це. Да, вони показували інші цифри, і ті цифри більше влаштовували, скажімо, тодішню владу. От, і оце таке те, що я пам'ятаю. Насправді це страшні маніпуляції, так, які відбувалися так тоді, але і будемо говорити про те, до чого вони призводять в сьогоднішньому часі. Але давайте спочатку подивимося такий, ми підготували міні-фільм все-таки про історичний момент, то як в 2000 році була закрита Чорнобильська атомна станція і потім як будувався об'єкт укриття. Идя навстречу настойчивым требованиям мирового сообщества, Украина приняла непростое для себя решение о досрочном закрытии Чернобыльской АЭС. 15 декабря 2000 года в 13 часов 17 минут по приказу президента Украины поворотом ключа аварийной защиты АЗ-5 навсегда остановлен реактор энергоблока номер 3 Чернобыльской АЭС. Станция прекратила генерацию электроэнергии.
унікальне будівництво, так прямо заворожує і якесь, от, здається, феноменальне укриття, але воно насправді не укриває все одно нас від мирного атому, тому що він почав просочуватись, і відповідно, що зараз, я так розумію, ми працюємо над новим уже укриттям, так, Юрій Олександрович? Так, я якраз от перед студією подивився інтернет, там знову ж таки говорять про нові укриття, і воно досить коштовне, досить довго будуть будувати. І там ще досі виясняється, що 2000 працівників, так в інтернеті написано, 2000 працівників ще працюють, тобто люди працюють, кожен хоче якусь копійку заробити і не дивиться, що там небезпека. Загроза, небезпека для сім'ї, для тебе. От, потім сьогодні там навіть в мережах інтернет звернуто увагу на ну, укрити укриття, це одно, а там ще є застаріла система збереження цих самих ядерних стежів, ядерних відходів у нас по всій Україні, в тому числі в Чорнобилі. Це ну, на базі, скажімо, воді. Вони, вода призупиняє оцю там... Тобто станція перестала працювати, але стержні з... Цією... Їх треба зберігати так, десь. Так, так? І вони там ще до цих пір є. Сьогодні вже придумана суха технологія переробки. Зберігання. А, зберігання. Суху, так. Да. Їх же дуже довго треба десь зберігати, а там ще системи старі зберігаються, мокрі в воді, і вони бояться, вони мають на стержні на відповідному відстані одна від одної, і вона боїться струсу, особливо якщо буде землетрус. Я це саме в Австрії на слуханнях в австрійському парламенті чув, як ті експерти заявляли, от, що, ребята, я хоч вас не передбачило від землетрусу, бо ви називаєте, що в нас нема, в нас сейсмостійка зона, добре. Но період метеоритних дощів, він здатний викликати той самий землетрус стільки-то балів, який негативно вплине, знову ж таки, на безпеку як самої атомної станції, так і помучення зіткових. А наскільки є от серйозними ці докази, що, наприклад, я пам'ятаю, коли у нас були слухання проти добудови нашої Хмельницької атомної станції, то казали, що витримає блок падіння літака. То наскільки все-таки блок може витримати падіння літака, якщо ми бачили на Фукусімі, що природа дала зрозуміти людям, що, на жаль, ми ніхто просто нічого не витримує. З однієї сторони, я знову ж таки був на тих, ну, саме чудове слухання, які я бачив, це саме, яких брав участь, це саме в австрійському парламенті Австрії. Уряд, особисто канцлер був присутній, вів засідання, запрошені були експерти, цілі інститути з Америки, з Німеччини, з Австрії, кажем, там, своїми блоками. Ну, і що ж вони сказали, витримає блок падіння літака чи ні? Один з тих запитань, один став з олівцем, що пане, там наша делегація, там щось 40 чоловік приїхала офіційно від ядерного, від ядерної енергетики, і каже, ми вже робили розрахунки, ну, не виходить, що впаде літак, і цей блок має витримати. І наші стали, крутяться, ну, що ж сказати. Ми мали на увазі не весь літак, а його частину. А той, знову ж, експерт, каже, вибачте, ну, ми і на частину прорахували, ми теж так подумали, ну, і частина не виходить. Тобто, а я вірив, все життя вірив, настільки ця переконлива була інформація, що впаде літак, воно витримує. Я вірю, аж там почув, що виявляється, тільки одним карандашиком прорахунок зробив, і все це розсипається ці докази. Так, на корню, і там дуже багато. Юрій Олександрович, от дивіться, була подібна аварія в Америці, так? Так. Була в Японії і була у нас. Виходить, так. І мені подобається ваша ця теорія, що ніяка система, ні наша абсолютно тоталітарна радянська, ні демократична американська, ні високотехнологічна японська не витримали випробування фактично. Так, да, це я пам'ятаю вже після Чорнобильської аварії, коли ми вже зрозуміли, що ядерна енергетика – це не зовсім добрий, не зовсім мирний атом, так? Почали звертати увагу на інший. Тоді вже ми показували, що от в Америці була Тримайн-Айленд, ця атомна станція, там була аварія. От, ну, якщо в Радянському Союзі там кажуть, о, там халатність могла бути, ще там щось. От, хоча я не допускаю, тому що такі об'єкти, там спеціальні служби на той час КГБ працювали дуже ефективно, дуже, тобто під контролем все було. І я не думаю, що на такому ядерному об'єкті, що щось могло бути там нештатно. Але
в Америці була, що ми розуміли, що в Америці якось там все по-другому, там нема там халатності. Там система налагоджена інакше. Абсолютно, звичайно. І там велика відповідальність власника. Так. Дуже за це все. От. І тут вдруг така ситуація. В Америці була, от. В Європі Чорнобиль. От. А після того, як доказ, зробили ще й в Азії. От. Причому де? В високотехнологічній Японії, яке взагалі ми на Японію дивилися як на технологічне чудо, а там оказалося, що ні, достатньо технологічний там, я не знаю, який високий, а от природне явище може так повернутися, щоб ті всі твої технології нічого не варті. І от воно показало, що таке да. І сьогодні, ну я скажу, що навіть проєктна документація передбачає, що можливо аварія, але в якийсь там мінус, там якісь ступені, раз на там 100 чи мільйон років, ну але вона можлива. І, ну, навіть якщо проєктант заявляє, що можливо, так, а життя показує, що таки дуже можливо. Тим більше, що в тій державі, де особливо у нас сьогодні нема контролю, це ж треба було, коли уряд Азарова прийняв ту політику, щоб виключити весь контроль, і державні екологічні інспекції, всі санітари не мають права. І в той список попала інспекція ядерного регулювання. Вона не мала права перевіряти. Да, можливо, ніхто не знає, але вона теж, їй було заборонено перевіряти атомну станцію. І вони там вже на ухо ставали, і ми, як громадська організація, ну, мережа цих громадських організацій, ми це просікли, ми побачили. Ми там вже якось згуртувалися, вже товкли всі двері, то їм там якось якісь вже зміни, додатки, але нема гарантії, що такого не повториться. Тобто, звичайно, будь-який урядовий інтерес, він може зашкодити, ми ж це прекрасно розуміємо. Тому що хтось захотів щось заради чогось зробити, і в результаті це може закінчитись трагедією для нас всіх. Так. До речі, Юрій Олександрович, що там у нас щодо добудови Хмельницької атомної станції, тому що я ще пам'ятаю ті часи, коли ми активно протестували проти добудови блоків, особливо на старому підґрунті. Руки чешуться. Чешуться руки добудувати. Напевне, ми сьогодні вже розуміємо, що є слово корупція. Ми сьогодні розуміємо слово офшори. І нас дуже ще протверезили електронні декларації, які урядовці показали. І розуміємо, що там бажання не лише забезпечити людей електроенергією, яку вночі немає куди дівати. Так, так. Ну, власне кажучи, у нас так. Надвиробництво. Надвиробництво, так. От. І не дивлячись на це, все одно ми заявляємо, що треба відірватися від російського газу, все одно електроенергію не спускаємо в ціні, не робимо такі умови, щоб люди розхватували її і опалювали електроенергію. Добре, але що стосується добудови 3-4, ми знаємо, що 3-й горів блок. Так? Ми знаємо, що четвертий теж він дуже в поганому стані. Я пам'ятаю, знову ж таки, я був депутатом першого скликання, коли виходив директор атомної станції, виходив на трибуну сесії обласної ради і доказував, що переконував, що не можна припиняти будівництво атомної станції, бо це вплине на безпеку. Воно припинено. Так якщо він заявив, що воно вплине, і доказав паперами, цифрами, то чому ми сьогодні плануємо відновити? Ну, ви ж розумієте, Юрій Олександрович, це все маніпуляції. Так, це маніпуляції. Від великого до малого. Я так думаю, в нього були маніпуляції, і думаю, в теперішніх керівників також маніпуляції, які розуміють, що при великій кошторисній вартості такого об'єкту якісь каплі будуть відтікати на сторону. Я так думаю, тому що раз не прийнято сьогодні кардинальне рішення, щоб, ура, всім населенню перейти на електроенергію, так, на опалення, там інший комфортний там. Тоді немає логіки добудови. Немає логіки. А до речі, що там я останнє чула, що ледь не китайці мають добудовувати. Я ще хочу сказати ще одну фішку. Повернутися в 98-й рік. То був чудовий рік, тому що тоді якраз прийнята була Орхуська конвенція, де громадяни мають брати участь по всій Європі. Це європейська конвенція. Саме участь в процедурі прийняття рішення. То ми би мали брати участь в процедурі прийняття рішення масово, не там 30-кілометрова зона, як вони пояснюють, а масово і ґрунтовно. Але друге, саме тоді ми, громадські організації, я брав участь в тому числі, ми робили пікет московського, німецького посольства, бо засідала Велика Сімка і мали розглядати фінансування добудови другого енергоблоку. І канцлер Шрёдер
Він вже завтра мав виносити це питання, а сімка не розглядає тих питань, які головуючий не вносить. А він планував внести. І от ми зробили такий пікет, і після того Шрёдер приїхав в Україну, зустрівся з ведучими впливовими в галузі навколишнього природного середовища, комітет Верховної Ради екологічний, президент, прем'єр-міністр і громадські. В числі громадськості нас було п'ятеро, я був в тому числі. От, на зустрічі з канцлером мене дуже я був здивований обізнаністю. Отто Тріттін був міністр екології німецький. Наскільки він володіє інформацією, я прямо сидів там, не вірив, що міністр може мати такі знання свої ж в галузі. Свої. І що сказав? Так. Добудову другого енергоблоку прив'язували до того, що треба закрити Чорнобиль і компенсувати втрати потужності. Нам потрібний от другий блок на Хмельницькій атомній станції. Ці, знову ж, привезли 5 пропозицій, от, серед яких німець пропонував вам. Значить, ми за європейські кошти замінимо всі дроти, які передають електроенергію від атомних станцій. І ця заміна ототожниця з тим, що буде виробляти більше, другий блок. Більше дасть економію електроенергії, чим виробить другий енергоблок. Виявляється, у нас дуже великі втрати саме це на цих проводах від виробника до споживача дуже великі втрати, таких ніде немає. От. І там ще різні були варіанти. Ну я запам'ятав оце, я ніколи не думав, що можна замінити тільки дріт. Так, але, власне кажучи, цього просто треба хотіти. Так, треба рухатися в напрямок безпеки, так, життєдіяльності. Так. І так сталося, що, до речі, що наша зустріч була після того, як вони всі офіційні. І вони нам на цій зустрічі якраз і сказали, це в нас був сніданок такий. Пане Юрію, все-таки ніхто не, що українська влада ні, тільки у будівництво атомної станції, все. Тобто вони були навіть уже тоді переконані. Так. Добре, але ж у нас уже Хмельницька атомна станція, вже її робота фактично вже, я так розумію, скоро добігає до кінця. Да, тобто так. 30 років, які відводяться проектною документацією на роботу атомного блока, закінчується. Так. Що буде далі? Ніхто не знає. Значить, якщо дивитися по тих практика оцих останніх років, тому що виходить Южноукраїнська, там інші, значить, просто Державний комітет ядерного регулювання дозволяє працювати далі. Находить якісь дані, хоча там багато там зауважень, але находить можливе продовжити там десь 15 років, скільки там вони дадуть. І все. Хоча проєктант тоді заявляв, що атомний блок може працювати лише 30 років, тому що метал, усталость металу, метал далі нема гарантії, що він буде витримувати то навантаження, яке він зобов'язаний витримати. Тобто це не від політичного рішення залежить, а від самої конструкції, від самого металу. От витримує, насправді більше завжди залежить, на жаль, у нас від політичного рішення, ніж від конструкції металу. Я так розумію, що ми входимо в зону ризику, тому що після 30-річної експлуатації ядерного блоку ризик аварії збільшується. Але біда в тім, що до сих пір ми не знаємо, як його вивести з експлуатації. Ну, це технічно можна знати, але за які кошти? Сьогодні ми бачимо один Чорнобиль, там весь світ скидається грошима. Так? А на вивід з експлуатації, це демонтаж ядерного блоку, називається вивід з експлуатації, кошти потрібно більше, бо там вже радіоактивне забруднення, там вже спецтехніка повинна бути. І насправді дуже мало лишилося часу. Так. Тобто 10 років це ж нічого. Абсолютно. І куди його потім дівати? За які кошти? От. Хто займає? Пане Юрію, так. Чому? Ну, насправді це дуже актуальна проблема. І мені здається, що це має хвилювати всіх. Але чому про це так мало говорять нині? Я не знаю. Напевне, може багато людей розуміють, що сьогодні нема грошей на добудову цих 3-4 енергоблока. Людей було один момент стривожило те, коли вони взнали, що російський блок, який мав кудись там йти. Так. Його мали поставити в Хмельницькому. Всунуть в цей блок, який є, і той людей у цей момент стривожив трошки. Нещодавно, я ще скажу, ще була цікава дуже опитування громадської думки. Телефоном мені також зателефонували, і дуже довге опитування, я погодився, ля-ля-ля, і я відчуваю, куди клонить опитувач. Так, тобто сьогодні мова йде про те, ми прив'язані до російського пального.
то до нашого агресора ми прив'язані ядерним пальним, він там збирає, ми тут. От. А вже дійшли думки, що треба якось шукати інше, бо в Америці є Франції, там ці твели під них підлаштуватися. Так от той, хто опитує, так. Значить, і звісно, що і російською мовою, і все нав'язує думку, щоб я сказав, от, що не можна тих інших твелів. А треба тільки російські. Тільки російські, так. Да. Тобто опитування все проходило, я прозвонив другим, не всім, але багато у нас теж громадських діячів, які десь в цій галузі, також пройшли оце опитування і теж і відмітили те саме, значить, що прямо аж запихає. Тобто йде прив'язка, ми маємо прив'язані до Росії бути всіма можливими засобами, в тому числі ядерною енергетикою. Ну, залишається тільки сподіватися, що все-таки блоки Хмельницької атомної не добудують. Я, принаймні, це щиро сподіваюся, тому що це дуже небезпечна штука, ця ядерна енергетика. А вам кажу дякую, дякую за сьогоднішню розмову і думаю, що вона актуальна і важлива. До побачення вам. До побачення.